Пандемія та карантин через коронавірус. Пандемію оголосила Всесвітня організація охорони здоров'я. Карантин – рішення уряду України. Із 12 березня до 3 квітня навчальний процес припинили у школах, дитячих садках, вишах, технікумах. Масштабні спортивні змагання проводять без глядачів, а масові заходи, де учасників більше 200, скасовують. Серед рекомендацій роботодавцям – за можливості відпускати працівників додому на віддалену роботу. Якщо цього зробити не можна, то дозволити малечі приходити на роботу разом із батьками. За недотримання карантину в МВС повідомили про штрафи або ж позбавлення волі до 3 років. І закликали, цитую, відповідально ставитися до ситуацій, які можуть загрожувати життю і здоров'ю громадян. Зокрема, дотримуватися правил карантину. Терміни карантину можуть змінити залежно від епідситуації в країні. Представники Дніпровського національного університету повідомили, освітній процес, попри все, продовжиться, але в онлайн-режимі. Наразі у виші готують пропозицію щодо організації такого навчання. В університеті наголошують, якщо карантин триватиме до початку квітня, то освітній календар не зазнає значних змін. І це не вплине на вступну кампанію 2020. Освітній процес буде продовжуватись, і це залежить від спеціальності, бо ми маємо наш класичний університет, і цілком зрозуміло, що комп'ютерні спеціальності відрізняються від хімії, біології, а дизайн, образотворче мистецтво – це теж відрізняється. Ми зараз готуємо пропозиції, відповідний наказ про організацію освітнього процесу. Ми маємо організувати певну частину відпрацювання за дистанційною формою, ми маємо дещо працювати за окремим графіком пізніше, коли буде знято карантин. Я нагадаю, від коронавірусу точно так, як і від грипу, убезпечують доволі прості правила. Мийте руки частіше, щонайменше протягом 20 секунд. Не торкайтеся брудними руками слизових. Якщо кашляєте, прикривайте рот ліктем. Тримайте дистанцію з людьми до 2 метрів та, по можливості, уникайте скупчень людей. З першими ознаками недуги звертайтеся до лікаря.